Ви знаєте, зараз дуже важливо згадати про те, що минулого року Viva спільно з TSN зробили спеціальний мультимедійний проект, який називається «Переможці-2». Про ветеранів АТО і про наших паралімпійців. Ви знаєте, мабуть, про те, що ці люди, які живуть в скрутних умовах, ці люди, які кілька разів дивилися в очі смерті, своїм прикладом вони нас надихають. І надихають нас на перемоги. Мені дуже приємно, що разом зі мною дуже багато українців придбали спеціальний журнал «Viva». І можу вас запевнити, що всі кошти з продажу цього журналу пішли на реабілітацію та спортивне протезування ветеранів АТО. Дякуємо. Ну і прямо зараз, пані та панове, увага на екран. Оплесками і тим, що зараз весь зал стоячи вітає наших героїв, хочемо сказати їм величезне дякую, що вони дають нам надію, що вони показують, що ми переможці. Україна завжди переможе. І прямо зараз я хотів би передати слово головному редактору журналу «Viva» Івані Слепошпицькій та куратору цього проєкту, ведучий ТСН, Соломії Вітвіцькій. Будь ласка. У нас був дуже успішний рік. Насправді ми були в багатьох країнах. Я можу сказати, що журнал «Viva Переможці», спецвипуск, уже є в руках багатьох відомих у всьому світі людей. Це Нік Вуйчич, ветеран Шайло Гарріс, Девід Лінч і такий неймовірний чоловік, як Папа Римський. До речі, один з переможців зробив селфі з Папою Римським, з понтифіком. Уявляєте? От. І це було неймовірно, коли 10 тисяч паломників з усього світу з'їхалися на центральну площу Ватикану і там вітали наших героїв. Зараз ми вже бачимо, як змінюється ставлення до людей з інвалідністю в Україні. Цього року, можливо, ми відвідуємо ще Австралію, Південно-Африканську Республіку, Ліван. Нас запрошують, хочуть побачити наших героїв. Фінляндія, Ісландія, Ватикан, Прага. Тобто це багато-багато країн. Для нас це можливість говорити про ситуацію в Україні. Я дякую всім відомим, творчим, небайдужим людям, що ви підтримуєте наш проєкт. І дякую журналу «Viva» Івані Слепошпицькій, що колись я їй зателефонувала, і вона сказала, що в неї є теж схожа ідея. І я думаю, що нічого випадкового не буває, а отже ТСН і «Viva» створили цей неймовірний проєкт, котрий змінює країну і світ. Дякую вам всім за підтримку. Дякуємо, Соломія, дякуємо всім тим, хто долучився до цього проєкту, і ще раз слава нашим героям, тим людям, успіх яких надихає нас, яким пишається весь світ. Іван.
Этот проект мы делаем для того, чтобы созидать. Вива многогранная, это Вива Переможці. Огромное спасибо всей съемочной группе и всей команде, которая помогла нам делать это, героям, участникам проекта. А Вива это еще публичное интервью на Вива Атмосфера. Вива это Вива Бал, Вива это самое красивое. Мы хотим созидать красоту нашей жизни. Присоединяйтесь, мир Вива. Спасибо. Дякуємо, і правду кажуть, що коли ти вручаєш церемонії найкрасивіші, ти вручаєш за красиві вчинки.